Цього тижня у Чернігові на засіданні виконавчого комітету міський голова Владислава Трошенко зазначив, що програми розвитку Чернігова – туристична, культурна, екологічна та інші – нині знаходяться під загрозою через особливості проєктів Держбюджету 2020. В нас заберуть акциз, це біля 100 мільйонів, і ми очікуємо суттєве збільшення отого від'ємного сальда державної субвенції на виплату заробітної плати вчителям. Державна казначейська служба розблокувала кошти субвенції Державного фонду соціально-економічного розвитку, які призначалися для нашого міста. Через їхнє заморожування Чернігів не міг розрахуватися з підрядниками за виконані роботи. Дійсно, ситуація кричуща є, тому що сьогодні по місту Чернігову, скажімо, ми маємо ризики несплати порядка 85-87 мільйонів гривень на виконані роботи. 7 листопада у Чернігові попрощалися з контрактником Олегом Ревенком, який помер в зоні ООС від раптової хвороби. В священному писанні, в блаженствах є слова «блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Справді, якщо ми поглянемо на сьогоднішню ситуацію в Україні, на війну, то наших героїв, наших хлопців можна назвати миротворцями. У 7-й школі, де був спалах гепатиту А, з понеділка поновили навчання. Тим часом, станом на 7 листопада, кількість постраждалих від цієї хвороби становила 29 осіб. Подвійна санітарна обробка пройшла силами санепідстанції, і на сьогоднішній день робітники виконують посилений підрежим, який був рекомендований до 25.11. У нас посилений підрежим, тому ми в такому режимі працюємо. В міській раді провели конкурсний відбір на посади директорів шкіл номер 2, 27 і 35. Перемогли, відповідно, Наталія Горнюк, Оксана Колесник та Наталія Іваницька. Італійські благодійники подарували обласному онкодиспансеру новий автомобіль швидкої допомоги. Переселенці з окупованих територій відтепер можуть стати на квартирну чергу у Чернігові. Пакет документів дуже простий. Це заява, паспорт, тобто посвідчення особи, довідка про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи, довідка про доходи всіх членів сім'ї, ну, відповідно, документи, які підтверджують родинні відносини, пільгові документи. Міська тролейбусна мережа відсвяткувала своє 55-річчя. Саме 5 листопада 1964 року на вулиці Чернігова вийшли перші рогатики. Це були 22 тролейбуси і 3 тролейбусні маршрути. Мережа активно розбудовувалася, і вже наприкінці 60-х років ми мали практично сформовану тролейбусну мережу, яка у нас в нинішньому вигляді. Декілька будинків на Масанах цього тижня були без тепла. Опалювальний сезон дійшов до них не одразу. Представники облтеплокомуненерго пов'язали це з повітряними пробками в трубах та занадто високою температурою повітря в Чернігові. Тільки 8 листопада теплопостачання нормалізувалося. Опалення буде подано і подається відповідно до температури зовнішнього повітря. Зі зниженням температури зовнішнього повітря температура носія буде підніматися. У Чернігові помер народний художник України, почесний громадянин Чернігова Володимир Ємець. Чернігівська міська спілка ветеранів підбила підсумки роботи за останні 4 роки. Сьогодні хвилюють, безусловно, ветерани. В першу чергу, що хвилюють? Низькі пенсії, ціни на продукти питання, ціни на медикаменти, тарифи на комунальні услуги. Все це те, що проходить у нас сьогодні, от ці события на востокі України. Чернігівці долучилися до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності з нагоди Дня української писемності та мови. Я хочу перевірити свої знання, і це покаже, як я знаю українську мову і допоможе трішки підготовитися до ЗНО. Колекцію «Корони світу», що експонується у колегіумі на валу, поповнили 2 унікальних експонати – корона шолом Сулеймана І та корона його головної дружини Роксолани. Не так легко воно дається. Немає чи макета гарного зображення. Це зараз ми вже так до зображення в ідеальному стані зробили, ми доробили, ми багато форм зробили, там багато елементів, під кожен елемент треба було зробити і модель, мастер-модель, і форми відлити, і не все відливається одразу. Трудоємка праця.
У Чернігові гостював Сашко Лірник – казкар, музикант, сценарист і волонтер. У 14-му році почалась, коли війна, телефон вночі дзвонить, беру, а чую, там кулемет стріляє, а потім вибухи якісь. Ну це ж не жарти, вежі на нерви. Це Сашко Лірник, кажу, так. Ми, блін, дежу сидимо, нас обстрілюють, нам страшно. Розкажіть нам казочку. Я всю ніч казки, анекдоти. По телефону. Виставку з 12 фотопортретів матерів загиблих героїв російсько-української війни презентували у бібліотеці імені Коцюбинського. Серед них є і одна світлина мами з Чернігівщини – Любові Жеребило. Наше життя втратило барви, але все одно заради пам'яті наших дітей, ми мусимо зібратися, бути сильними. Викладачка з Новгород-Сіверського медичного училища Олена Коленченко презентувала в Чернігові збірку поезії «Небо в долонях». Я люблю писати філософську лірику, дуже мені подобається. Роздум, то я педагог вже, тому повинна сіяти таке щось дуже добре, світле. Футболісти ФК «Десна» завітали до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей і провели з ними розважальний матч. Класно. Мені дуже сильно подобалось грати з Десною, ну, мабуть, як професіональна команда. Ну, класно грає. Департамент сім'ї, молоді та спорту визначив найкращих спортсменів жовтня. Ними стали дзюдоїстка Наталія Смаль і її тренер Анатолій Маркін. У п'ятницю в Чернігові стартував всеукраїнський чемпіонат з волейболу серед дітей. Наше місто на ньому представляє команда комплексної дитячо-юнацької школи номер 2. Змагання проводиться в 4 тури, 2 тури до Нового року і 2 тури вже після Нового року, тобто лютий, березень і фінальний тур ще за призначенням, в залежності від рейтингу, який посядуть команди після цих 4 турів, буде вирішуватися, де буде фінальний тур. Так що ми жадаємо попасти до фіналу.